Розстріли на Майдані взявся розслідувати Гаазький трибунал. Делегація Міжнародного суду вже в Україні. Інформацію про причетність колишніх високопосадовців до кривавих подій Майдану Гаазькому трибуналу передали 22 вересня. Члени делегації уже зустрілись із генеральним прокурором Віталієм Яремою. Вчора в Генеральну прокуратуру прибув представник прокурора Міжнародного кримінального суду, який провів вивчення всіх матеріалів кримінальних проваджень. Всі матеріали будуть представлені прокурору Міжнародного кримінального суду, і прокурор буде вирішувати вже, чи надавати їх для ознайомлення суду і відкривати провадження по високопосадовцях. Головна мета місії – розібратись, чи підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду злочини, скоєні на Майдані з листопада 2013 до лютого нинішнього року.